Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми з вами знову в ефірі передачі «Фракція». Сьогодні у нас в гостях депутати Львівської обласної ради, які вже закінчують свою каденцію і чекають, коли нова обласна рада прийме присягу. Ви можете зателефонувати в студію за телефоном 032-232-93-23. Повторюю, львівський номер телефону 232-93-23. А в студії у нас депутат Львівської обласної ради Олексій Балицький, «Свобода». І він далі буде депутатом. Олег Рісний, «Народний фронт». Вітаю. А далі він вже не буде депутатом. Андрій Корнат. Він теж не буде депутатом, але він час буде... покаже. Так. Але може в наступній каденції. Шановні гості, властиво, ось закінчилася ваша робота, і логічно було би поговорити про те, що, як ви оцінюєте цю свою роботу в обласній раді, що, на вашу думку, вам вдалося зробити, що з якихось причин не вдалося, ну, різні можуть бути причини, там, грошей не було, ще чогось не було, може, натхнення не було. Ось. Що з цього, що ви хотіли зробити і не зробили, варто, скажімо, робити депутатам наступного скликання? Ось приблизно такий у нас порядок денний на цих півгодини цієї передачі. Пане Олексію, будь ласка, ви від вас починав і починаю. Ще раз доброго вечора усім. Доброго вечора, студія. Напевно, що ми це неодноразово говорили. Самим вагомим я вважаю, що те, що зробила обласна рада, ті виклики, найголовніші виклики, які були, це режим Януковича і ті всі процеси, які були з тим зв'язані, я думаю, що ми гідно з тим справилися. Тут можна було би згадати такі ключові речі, як, знову ж таки, прихід Сала, Шемчука. Знову ж таки, навіть ті речі, як ми заходили з нашою фракцією в кабінет до Цимбалюка, і були чіткі вимоги. Тобто на той момент це було досить так вагомо і досить було серйозно з таких важливих політичних речей. Я думаю, що ми стали тим локомотивом, тим спротивом, який надихав всю Україну в тому числі. І напевно, що ті всі речі, які ми робили тут в обласній раді, вони на нас дивилися. Тобто я вважаю, що ми були показовими для всієї України з точки зору таких от важливих політичних рішень. Ми не стояли осторонь, коли були такі процеси, на які ми не могли закривати очі. Це що так, дійсно вагомо. З таких економічних питань, напевно, що багато чого ми не досягнули, багато чого буде потрібно зробити. Тут, звичайно, що можна згадати і невирішена така проблематика Львівщини, як Грибовське сміттєзвалище, не вирішена проблема. Це і міста, і області загалом. Я думаю, що наступна каденція має вирішувати ці питання. Ми собі ламали списи з такими речами, як сланцевий газ. Пам'ятаєте, скільки було дискусій, навіть от в заставці було, як жіночки там бігали і так далі. Але все-таки, як би воно там не було, на сьогоднішній момент час розставив все на свої місця. І навіть вже не актуально. Немає ні компанії вже, ні «Шеврона» немає, ні «СПК Геосервіс», ні «Ставицького» і так далі. Тобто час розставляє все на свої місця. Важливо, щоб наступна каденція, незалежно від того, там депутат, не депутат, чиновник, щоб був якийсь такий природний послідовний процес. Тому що ми ж не можемо, скажімо так, якщо брати на хлопський розум, іти поперед батька. Тобто є послідовний процес, і цей послідовний процес треба планомірно ставити собі конкретні завдання і потихеньку їх втілювати. Будь ласка. Дійсно, як сказав вже пан Олексій, під час нашої діяльності нам ритм діяльності в обласній раді і об'єм завдань десь не дозволяло нам задуматися над важливістю тих питань, які ми вирішуємо. І вже десь під завершення каденції ми можемо переосмислити ті завдання і глибину тих завдань, які до нас ставилися. Обласна рада була форпостом перед режимом, який будувався в країні, який будував Янукович шляхом своїх намісників в областях, тих губернаторів, яких він ставив. І боротьба з тими людьми, це була частина нашої каденції, це йшло якось, ми йшли, як закривши, забрала, воювати з ворогом, і часом не думали про бізнеса, про роботу, про кар'єру, про родину, це все було під великою загрозою. І був момент, що ми могли багато чим поплатитися.
ми стояли проти них. Після того події на Майдані. Обласна рада була одним з теж локомотивів тих подій, тобто депутати постійно виїжджали до Києва, підтримували події на Майдані, хто матеріально, хто збором різних коштів, хто такої волонтерської діяльності, хто своєї присутності, хто чим міг. Автобуси починали їхати від обласної ради. Життя той рік тривало ночівки або в автобусі, або на профспілках, або ще десь, тобто вдома помитися і знов в той вир подій. Після того знов ж таки події в Криму і на Сході. Обласна рада теж гідно на це відкликнулася, тому що наші програми підтримки військових частин були одними з першими. Ми сформували 3-й батальйон територіальної оборони і фінансували його з обласного бюджету. Ми сформували ряд безпекових програм, програма підтримки боротьби з тероризмом, тобто підтримки формування антитерористичного центру при Службі безпеки, який об'єднував зусилля різних правоохоронних органів щодо щодо боротьби з антитерористичними загрозами. І на це обласна рада виділила двічі відповідні кошти, і цей проєкт працює. Ми підтримали програму, розробили і підтримали програму оповіщення населення про різноманітні загрози. Тобто ми, по суті, більшу частину жили майже в військовому стані і працювали над тими теж безпековими речей. І не завжди вистачало часу працювати на конструктивне майбутнє, на розвиток економічних питань. І саме, напевно, ці вже завдання разом з завданнями делегування місцевим радам більших повноважень, разом з формування оцих спроможних територіальних громад на Львівщині, це, напевно, буде основними завданнями нової каденції обласної ради. Пане Андрію, ви працювали в комісії освіти, крім всього іншого. Це в той час, десь підтримуючи своїх колег, депутатів, ми також, відповідно, якщо йдеться про галузевий принцип, там, освіта, ми в галузі освіти і взагалі з обласною радою опонували в той час табачнику, де, відповідно, ми боролися за те, щоб наші діти вивчали нашу українську історію, яка би вміщувала ті параграфи і ті сторінки історії, новітньої історії, коли йдеться про помаранчеву революцію, чи, наприклад, там історію, яка стосується вояків ОУН-УПА і боротьби, визвольної боротьби ОУН-УПА, чи то, відповідно, боролись за те, щоб були додаткові години в школах на допризовну підготовку, військову підготовку наших дітей, чи то, відповідно, друкували книжки, які не затверджувала в той час Міністерство освіти і табачник. Це історія, вступ до історії України Андрія Закалюка, в кожну школу, відповідно, забезпечили. Чи то Михальчишина, відповідно, історія України для 10-11 класу. Це багато інших ініціатив, які були в першу чергу як демонстрація непокірності, незгоди з тим вектором освіти, який у той час, відповідно, хотіли утвердити, відповідно, режим Януковича, як ми кажемо, так, а насправді люди, які були агентами насправді Російської Федерації. Тобто це відверта агентура Кремля. І, на жаль, ми також, відповідно, штовхувалися із супротивом тут на місцях, тому що, коли говорити про обласну адміністрацію, чи з власної волі хтось, можливо, там і мав співчуття, і десь дихав в унісон, хоч я в це не вірю, навіть говорити, коли про представників адміністрації, людей, які там працювали, вони теж були не згідні, але вони були підневільні люди і змушені були, відповідно, виконувати ті вказівки, які в той час давало Міністерство освіти, і, відповідно, Департамент освіти змушений був це робити. Але ми в той же час, все одно опонуючи, робили свою справу. Ви як партизани все-таки дещо робили, наприклад, зерніцю ви не зробили, а зробили джуру. Чи святкували, наприклад, дні партизанської слави, але дні партизанської слави в нас виходили чомусь днями УПА. Ну це наші партизани. Це якби наші партизани. Тобто, але я хотів би, коли говорити про місію 6-го скликання демократичного, цей шлях ми почали у 88-му році. В той час, коли були велетні, коли ми говоримо про великих людей, це передовсім люди, які мали в той час велике значення для України. Це В'ячеслав Максимович Чорновіл, це брати Горині, це Левко Лук'яненко, це родина Калинців, це Іван Гель, це багато-багато інших достойних людей, які в той час, відповідно, були обличчям цього руху, руху за зміну системи здобуття незалежності і відновлення державності.
Але протягом оцих років, з 88-го року, нам не вдалося зробити ті завдання, які ставив перед собою в той час Народний рух України. Не вдалося це зробити. Перш за все, ми не зуміли зламати систему. І в 96-му році, коли була прийнята нова конституція, або й перша конституція, українська конституція в новітній історії України, ми говоримо про те, що ця конституція насправді утвердила цей старий взірець радянської конституції в гіршій формі, де, відповідно, ми отримали ту саму систему управління державою. І ось шосте скликання. Нарешті на цій каденції от зійшлося. Тому що ми пішли реально ламати систему. І обласна рада виконувала знов ту саму функцію, демократичну функцію, де ми стали насупротив цілої системи. У 13-му році, коли ми розпочали цей шлях, ми говоримо про Революцію Гідності, ми не знали, що нас чекає. Але ми, напевно, мимоволі ловили себе на думці, що ми всі будемо сидіти, або багато з нас просто не доживе. І от ми сьогодні маємо результат. Багато людей ми втратили. Ми штовхнулися з такими викликами, які ми собі не могли собі пояснити і уявити. Але обласна рада в той час тримала цей удар за будь-яких умов. Ми приймали рішення в той час, що ми перебираємо владу у Львівській області на свої плечі. Що ми будемо, відповідно, створювати цей супротив, застосовуючи такі механізми, які на той час у нас були навіть в межах Конституції. Ми перебирали владу і повноваження в органах виконавчої влади. Це були дуже сміливі кроки. І недаремно ж була вже в той час готова указ президента Януковича про антитерористичну операцію в Західній Україні. І ми маємо потім ніч гніву і все решта. Тобто те, що ми зробили, ми розпочали цей процес, нарешті, по-справжньому розпочали той процес, який треба було розпочати ще в 88-му році. Ми ламаємо сьогодні систему. І на наступне скликання припаде в першу чергу вже очевидна реалізація цього процесу. Я не кажу, що це наша заслуга. Це спільна заслуга громади, депутатського корпусу, а також, звичайно, і Європейського співтовариства, і Сполучених Штатів Америки, Світового співтовариства. Союзників. Я би ще, з вашого дозволу, хотів лише задати одну важливу річ, яку ми десь пропустили. Андрій мені нагадав про антитерористичну операцію. Це так, але в один момент було вже рішення щодо розпуску Львівської обласної ради, якщо ви пригадуєте. Так. Тобто, це дійсно ми були тим локомотивом, який так вже цей режим турбував, що в один момент вже стояло рішення, що розпуск Львівської обласної ради, розпуск. Тобто, це реально були такі речі, вже десь обговорювали. Крім того, вартує згадати тих людей, які я теж вважаю, що вони пішли вперед, ті всі наші депутати Львівської обласної ради, які стали депутатами Верховної Ради, уже в Верховній Раді, вже в найвищому законодавчому органі країни, вже ламали ту систему там середини. І навіть якщо їх було не така велика кількість, але вони заставили все-таки спілкуватися державною мовою, побороли кнопкодавство. Тобто було багато зроблено тих речей. Є і конкретні... Це було дуже помітно. Ви знаєте, коли ці люди пішли з Львівської обласної ради в Київ, зал змінився у вас. Став зовсім інший зал, стала зовсім інша сесія. Воно, напевно, і я по передачах бачу просто. Інші люди. Так, бачите, тут в тому то справа, воно, десь воно щось зміняється. Напевно, що ті люди були потрібні в Києві, і вони багато що зробили в Києві. Тут ті люди, що залишилися, мали взяти ініціативу. Хтось її взяв, можливо, не так до кінця, можливо, тих людей не було так багато, але вони взяли. І в тому числі і конкретні кроки були вже зроблені після того, коли навіть депутати пішли до Верховної Ради. З подачі, з ініціативи Львівської обласної ради ми зробили важливі кроки, які вже можна чітко сказати. З нашої ініціативи відбулися зміни до бюджетного кодексу в частині розподілу екологічного податку. Раніше 55% йшло до державного бюджету і трошки тут залишалося у нас на місцях. Тепер 55% залишається тут і лише тільки 20% йде до державного бюджету. Цей розподіл, ця децентралізація пішла знову ж таки від Львівщини. Її підхопили всі обласні ради, але ми це подали. Ми сказали, що так має бути справедливо, таким чином має бути зроблено. Я би ще згадав таку річ, яка, на мою думку, була дуже важливою. Важливо, як ви, як депутати, виховуєте населення в контексті самоврядування.
управління тими грішми, які приходять до місцевих громад. І оці от програми обласної ради, які були програми з мікропроектами, деякі з них були по програмі ООН, там ООНівські гроші використовувались, в деяких використовувалися гроші Євросоюзу, в деяких тільки обласної ради. Але ця ідея, що от ви можете зробити щось у себе в селі, але при умові, якщо ви половину грошей знайдете самі, а половину дасть обласна рада. Оце от впливало, дуже сильно впливало на людей. Принаймні, розкрадання грошей не було. І навчили їх працювати. Це важливо, щоб людина на місцях вчилася так само гроші заробляти, акумульовувати. І вона не має розраховувати, що мають все подати з області чи з Києва, а вона має думати, як її самі заробити. Вибирати пріоритети, тобто вибирати дійсно найважливіше. Тобто ти вже, коли витрачаєш свої кошти, ти вже витрачаєш кошти на те, що дійсно тобі вкрай важливе, а не то, що можливо там тенденційно якось на це отримати кошти. Плюс ще є приклади непогані. В останні, по суті, 14-му і 15-му році, ну, є позитиви, зміни вже підходу ради до самого витрачання коштів, фінансування певних об'єктів. Ну, завжди, ну, часом була практика така популістична, розділити, всім роздати, краще роздати десь комусь кошти на якісь допомоги, розділити, щоб всі були довольні, не було менше незадоволених. Але, наприклад, з дорогами, так, коли оцім поділити по 100-200 тисяч, от виходить таке, що є десь полотали, ямки десь не полотали, десь цей, все рівно потім розійшлося. Ніби всім дали кошти, але результату нема. Коли останній рік вирішили, що давайте робити дороги конкретно ті, які дійсно магістральні, які важливі для території, які сполучають з областями, які сполучають найбільші населені пункти, зробили так декілька доріг. Так багато незадоволених, бо тому що на район пропала тільки одна дорога, а не 8, як було раніше. Але зробили якісно, і вони є, і по них можна їхати. Наступні роки тим принципом можна робити інші. Тобто зробити щось одне, але гідно. Це теж приклад того, як самоврядовуватися, використовувати власні кошти. І я думаю, цей приклад буде наслідуватися в наступних каденціях. Але треба тільки зауважити, бо те, що Олег сказав, що лише там цього року. Ми би готові були і в минулих роках це робити, але це була інша влада. Тобто субвенція з державного бюджету на дороги, чи, наприклад, ті збори, які ми сьогодні збираємо через митницю, так, які сьогодні рішенням президента залишаються у Львівській області, вони дають можливість зробити багато. Але це є справді оця співпраця, коли йдеться про є наш президент, є, наприклад, там наша група у Верховній Раді, є наша обласна рада, і тоді, відповідно, спільними зусиллями ми отримуємо такий ефект. До кінця року ми зробимо практично всі найголовні, самі головні дороги у Львівській області ми до кінця року зробимо. Ну, бачите, то те, що ми зараз маємо в політичній ситуації в Україні, це є результат того, що завдяки останній Революції Гідності відбулася якісна зміна політичної ситуації. До того у нас була ситуація така, що влада була, так як ми казали, окупаційна, вона напихала своїх агентів, і обласна рада в вашій особі воювала з представником окупаційної влади. Навіть якщо цей представник окупаційної влади, на мою думку, був навіть зовсім і непоганий. Інтелігентний. Інтелігентний. І більше того, може він навіть внутрішньо. Але він представляв інтереси. Так. Він міг внутрішньо бути навіть дуже проукраїнський, але він працював в машині протиукраїнській. Сьогодні такої ситуації вже немає. Сьогодні, принаймні, ну, президент є головнокомандувач, який очолює цю війну нашу. І там можуть бути якісь незгоди політичні, внутрішні, але нема боротьби за Україну і проти України. Ви знаєте, тут, напевно, що важливою місією, я розумію саму суть питання, тобто, звичайно, що коли брати 2010-2015 рік, у нас був чітко визначений, ну, скажімо так, противник, ворог, ну, можна по-різному його називати, тобто був режим, з яким ми боролися. Ви знаєте, зараз можна сказати, що режиму як такого немає, але система то залишилася. Я скажу до чого. Тобто, на жаль, так швидко, якби ми хотіли, ну, обличчя змінюється, але система, на жаль, вона хромає. І тут важливим отим
тим, що мають зробити депутати обласної ради, вони не мають дати розслабитися тій системі. Тобто, якщо ми вже перейшли цей переломний рубіж, скажімо так, але все рівно от контроль депутатського корпусу над тими чи іншими речами, якщо десь хтось буде пробувати ті чи інші речі зробити, чи на рівні центральних органів влади, чи, можливо, тут на місцях, то якраз депутати мають стояти тим форпостом і мають чітко казати, знову мають бути тою рушійною силою, щоб не допустити, наприклад, тих якихось речей, яких би не мало бути. В першу чергу, коли йдеться про зміну системи, бо я теж погоджуюся з Олексою на 100%, що якщо залишається стара система, постав будь-яку людину, вона стане такою самою, яка була попередня. І він перетвориться в того самого Кучму чи в того ж самого Януковича. Але якщо говорити про те, що ми йдемо справді на зміну системи, а ми йдемо, і цього вимагає Європейський Союз, тоді ми змушені будемо вносити зміни у Конституцію. Ми мусимо поміняти Конституцію. І відповідно цього сьогодні вимагає від нас весь світ. Хочемо жити як в Прибалці, чи хочемо жити як у Польщі, будь ласка, міняємо Конституцію, яка тоді дає повноваження місцевим громадам. Тоді відповідно у нас піде територіальна реформа. Бо ми мусимо провести територіальну реформу, ми мусимо зробити самодостатні громади, ми мусимо їм відповідно дати бюджет, а це означає, що ми мусимо провести бюджетну реформу, щоб вони мали можливість збирати кошти, щоб вони мали можливість потім розподіляти ці кошти на свої потреби. Пане Андрію, має бути ще одна річ. Добре, ви віддасте владу на місцеві громади і все інше, але питання то стоїть сьогодні про боротьбу з головним гальмом в цій старій системі – це питання про боротьбу з корупцією. І щоб боротися ефективно з корупцією, потрібна відкритість абсолютно тої системи нової, що будується. Пане Ярослав, ця система існує вже з 88-го року, так, 26 років, навіть більше вже, так? І ми її не могли зламати. Чому? Чому сьогодні у нас є шанс зламати цю систему? Лише через одну причину, тому що весь світ і весь Європейський Союз включився в цей процес. Тому що надто великі кошти, надто великі ресурси кинути на цю роботу. Я перепрошую, здається, вам телефонують. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. А можна задати Павленському Олексію питання? Задавайте, чого ж? Він є в студії. В якій посаді ви себе бачите у новообраній обласній раді? Головою обласної ради. Ну, ви знаєте, це я напевно я би процитував ті речі, з якими я йшов до людей. Ну, загалом я скажу, от перший раз обрали депутатом обласної ради, це було відчуття, от перший раз став батьком. Ви знаєте, коли другий раз стаєш батьком, якісь інші трошки відчуття, більша відповідальність і так далі. І коли другий раз став депутатом обласної ради, в мене якась більша відповідальність перед тими людьми. І найголовніше, то, що я скажу, неважливо, на якій я буду посаді, я все одно буду робити ті речі, які я робив, які я декларував, щоб допомогти місту, щоб допомогти області. Швидше всього, я вже так склалося життя, що мене життя звело з екологією, то напевно, що буду реалізовувати ті всі завдання, то, що я добре знаю, то, що я розумію, ну, хотілося б далі продовжувати ту роботу. Я багато знаю, досить багато людей, які ми разом працюємо, громадські активісти, екологи і так далі. Тобто, той напрямок вже, напевно, що я і буду продовжувати. Ну, чи ви будете це робити як, наприклад, голова комісії, чи як заступник, чи знаєте, секретар? Це, напевно, що неважливо. Навіть якщо я не буду ні головою комісії, там, ні керівником департаменту, це неважливо. Я ж залишуся все рівно Олексієм Балицьким. Я буду робити те, що я знаю тих людей, я буду їм допомагати, незалежно від того, якою буду займати посаду. Але ви себе визначили в галузі екологічних проблем. Я думаю, що у нас є над чим працювати, тому ця галузь, вона потребує уваги окремої. Обласна рада зараз наступного скликання, так, штовхнеться. Хвилинку, ми маємо ще один дзвінок, щось. Дякую. Будь ласка, давайте. Добрий вечір. Добрий. У мене таке трошки практичне і прагматичне, можливо, питання. Як ви, нові депутати, собі уявляють, чи відбудуться якісь зміни в апараті обласної ради, в структурі апарату, чи буде якісь скорочення і так далі? Це знову, пане Олексію, питання з пас. Ви знаєте, зі структури апарату багато теж, ну,
і спеціалістів, і працівників підходили, і напевно, що люди переживають, тим більше, що зараз такий, ну, не є такий досить легкий час. Я вважаю, що однозначно, якщо депутати будуть обирати, тобто компетенції депутатів обрати, там, голову обласної ради, заступників і так далі, сама структура апарату себе показала як досить професійна, якісна, і, на мою думку, не потрібно і абсолютно не буде доречним, якщо, наприклад, будуть відбуватися зміни в самій структурі в апараті. Ну, я вважаю, що кожен радник комісії, всі спеціалісти працювали належним чином, і ми досягали конкретних там результатів, які собі ставили. Десь вносити зміни, яку структуру, вибачаю, що недоцільно. Я думаю, моя така думка, як я за вами спостерігаю і з тим процесом спостерігаю, я думаю, що до того часу, поки не з'являться виконкоми, робити якісь різкі зміни в структурі обласної ради, безглуздо просто, будь ласка. Я оце і хотів сказати, що зміни, очевидно, будуть, але трошки в довгостроковій перспективі, і вони повинні бути, адже апарат обласної ради, по суті, повинен стати виконкомом обласної ради і перебрати на себе всі ті функції, які виконує обласна державна адміністрація під керівництвом вертикалі з Києва. Ну, я не думаю, а обласна рада вже буде виконувати обласна то, що рада вирішує. Разом, ви не забуваєте, в нас сьогодні вже немає протистояння, яке було на початку вашої діяльності, обласної ради і обласної адміністрації. Це є в даному випадку дві руки одного організму. Але вплив на ті процеси і прийняття рішень, тобто, все ж таки повинні їх треба буде злити разом. Так. Я так розумію. Тут дуже важливо, ви знаєте, гарна тема досить піднята. Ну, мої батьки, ви спитайте, я думаю, що 80% мешканців Львівщини, коли її вони бачать, оцей будинок, який стоїть на Винниченка 18, вони не розуміють, що тут другий поверх – то є адміністрація, а третій поверх – то є рада, це є влада, це є люди, які приймають рішення. І так, як ви кажете, це є одна ліва рука і одна права рука, тобто це однозначно, що це є влада. І ділити її, і пояснити комусь мешканцю, що в тому будинку сидять одні законодавчі, а другі там виконавчі, це складно пересічному мешканцю. І тому, так, як ви кажете, це, напевно, має бути більш глибше. Ну, я думаю, просто от представник виконавчої влади, от він залишається в наступній каденції представником виключно виконавчої влади. Ну, але ж він не став на шлях боротьби з обласною радою, наприклад. Ви знаєте, так склалося, ну, історично так склалося, таких випадків, напевно, що небагато є загалом в Україні, що в нас навіть були такі депутати, що були представниками і законодавчої, і виконавчої влади, в тому числі, як і я. Але, ну, Богу дякувати, що, скажімо так, ми гідно справилися з цим завданням, і, ну, відверто, немає таких зауважень, що ми би десь там сказали, повели себе якось по-іншому. Як ви гадаєте? Прошу. Ми повинні це говорити про це з позиції, ну, то, що я сьогодні на Львівщині. Тобто, от нам сьогодні так добре, значить, так повинно бути. Але ж ми говоримо з позиції можливості, з позиції законодавства. От, а вдруг змінилося щось в Києві? А вдруг в іншій області інше бачення? Тобто, в принципі, це є права місцевого самоврядування таке, щоб саме місцеві депутати, місцева влада формувала оцю виконавчу владу, яку буде керувати областю. І це є та правда, до якої ми йдемо і до якої дійдемо найближчі роки. Тому... Ну, тут, бачите, я думаю, що тут є багато про що говорити. Ну, наприклад, от таке питання, як кошти, якими буде розпоряджатися обласна рада. Це важливо, треба розуміти. Люди, чесно кажучи, не розуміють, всі звикли до того, що кошти з Києва йдуть сюди. Тепер буде трошки інакше. Значить, але знову ж таки, частина буде просто зразу коштів на місцях, в громадах. От, і це абсолютно ніяк. Важливо, щоб це було прозоро. Ото, що навіть будь-яка річ, ото, що навіть, як казав Андрій, зміни до Конституції. Якщо насамперед перед тим, щоб щось робити, якісь зміни, чи зміни до Конституції, чи навіть будь-яку річ зробити, треба йти до людей і пояснити, що отак воно буде отаким-то, таким-то, таким-то чином. Тоді, напевно, і не буде тих зауважень і зволікань і так далі. Ну, оце важливо, що перед тим, як будь-яку дію зробити, потрібно, напевно, піти до людей і просто пояснити, яким чином це планується робити. Ну, і я думаю, що дійсно от на наступну каденцію для депутатів буде дуже важливо показати прозорість використання коштів на усіх
рівнях. Я думаю, що це буде, ну, оскільки обласна рада все-таки не є органом, який буде на фронті стояти проти боротьби з Росією, а от на тому другому фронті боротьби з корупцією обласна рада буде мати головний фронт. Я думаю, що це от буде найважливіше завдання наших депутатів. Ви знаєте, час вийшов. Регламент може бути більший, але час вийшов. От. Тому регламент вичерпаний. Дякую вам, що ви прийшли на цю передачу. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви подивилися, що ви телефонували. До нових зустрічей!